У вас є різні символи. Насамперед, нам потрібно намалювати олівчиком символи. Викладачка образотворчого мистецтва Світлана Дем'янюк розповідає вихованцям Хмельницького зразкового фольклорного ансамблю «Берегиня», з чого починається виготовлення писанки. На вибір викладачка пропонує різні малюнки. Візерунки ми використовуємо більшість подільські, але також є і інших регіонів – Київщина, Житомирщина, Львівщина і інші регіони. Кожен візерунок ми можемо доповнити своїм якимось баченням, своїми якимись елементами і декоративними такими деталями. Світлана Дем'янюк розповідає про один із подільських символів із великоднього розпису. Мені дуже подобається наш подільський такий символ «Берегиня». Я його часто використовую в написанні саме писанки. Завершує наносити малюнок олівцем на яйце 10-річна Софія Бриндікова. Розповідає, яке зображення обрала. Не дуже довго думала, бо одразу зрозуміла, що треба щось символічне малювати, українське щось. І вирішила намалювати зірку, яка символізує якесь християнство. Коли народився Ісус Христос, то тоді засяяла зірка, і вона так символізує якби наш народ. Після нанесення зображення олівцем його промальовують воском за допомогою інструмента для малювання писанок писачка. 11-річна Катерина Бойчук розповіла, великодні яйця розписує не вперше. Говорить, цього разу обрала символ «Берегиня». Я його обрала для того, щоб він оберігав мою сім'ю. Він такий незвичний, і я захотіла спробувати намалювати саме його. На майстер-класи з писанкарства вихованці зразкового фольклорного ансамблю «Берегиня» вдягнули вишиті сорочки, дівчата заплели коси і прикрасили волосся стрічками і вінками. Керівниця ансамблю Дар'я Франчук говорить, так для виготовлення писанок здавна вбиралися українці. Вони одягали традиційні вишиванки свої. І діти розписують писанки, вони ж використовують якісь символи. І так само на сорочках. Кожен символ, кожна ниточка, колір, орнамент також щось означає і щось за собою несе. Під час виготовлення писанок діти співали українських пісень. Травичко, моравичко, чого ж бо ти не зелена я, чого ж бо ти не зелена. Майстер-клас із писанкарства для дітей, за словами Дар'ї Франчук, вирішили організувати задля підтримки та продовження українських традицій. Так як ми готуємося до великодніх свят, ми вирішили сьогодні влаштувати для діток таке міні-свято і майстер-клас, подарувати їм якісь нові знання. Я надіюсь, вони будуть це використовувати в майбутньому, передаючи це з покоління в покоління. Ярослава Антошевська, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький.